Очікуваний третього дня тверезим, врешті-решт приплентався ранок віччям. Вперся головою в живіт берези, пробував ділитися абстрактним віччям. А ще дивувався, що вкрали пергамент, який загортають вологі тіні. Матюкався, сварився, совав ногами, намагався прикрити саншайн сплетіння. А тоді заточився і впав на сливи. 100 сніжинок цвіту злягло в долоні. О, як же мені хотілося курити пиво, ліпше нефільтрованого, по болоні.